Мої вітання усім. Сьогодні 30 липня. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтесь протягом вечірнього випуску програми «Час». Тож, сьогодні про таке. Реформування медицини, звільнена з лікарні, сесія районної ради, прийняті рішення, порятунок від спеки, властивості води, ремонтні роботи, внутрішньоквартальні проїзди, мистецтво, що рятує, благодійний марафон, спекотна пора, де відпочити. Політик Роман Безсмертний, який представляв Україну у тристоронній контактній групі з регулювання збройного конфлікту на сході країни, вважає винними у конфлікті на Донбасі передусім президента Петра Порошенка та секретаря РНБО Олександра Турчинова. Їхні промахи та помилки на початку військового вторгнення Росії спровокували загострення та поглиблення цього конфлікту. На думку Безсмертного, Україна може повторити долю Ізраїля. Тому варто починати голосніше заявляти партнерам та союзникам про необхідність озброєння нашої країни заради безпеки усього світу. Ощадбанк випустить електронні посвідчення для пенсіонерів, які змушені були переїхати з непідконтрольних Києву території зони АТО в інші регіони, повідомила прес-служба Мінсоцполітики. Виготовлення посвідчень здійснюється винятково у разі звернення клієнта і є безкоштовним для нього. Неотримання цього посвідчення не призведе до неотримання пенсії, повідомили у міністерстві. Необхідно просто звернутися до пенсійного фонду за місцем фактичного проживання і написати заяву, у якій вказати відділення Ощадбанку, де пенсіонер буде отримувати це посвідчення. Також до пенсійного фонду необхідно надати паспорт, довідку про присвоєння ідентифікаційного номера та інші необхідні для формування пенсійної справи документи. І знову смерть на лісосіці. Через недотримання правил безпеки під час виконання робіт у лісі уже вкотре страждають самі ж лісівники. Так, увечері 29 липня лікар Рахівської районної лікарні повідомив правоохоронців, що з переломом хребта до нього було доставлено жителя СМТ Ясіня. Довдовзі від травм чоловік помер. Як з'ясували поліцейські, 50-літній працівник лісосіки здійснював валку лісу поблизу села Лазащина. Під час зрізу однієї зі смерек верхня суха частина дерева зламалася і впала на чоловіка. На Ужгородщині зник чоловік. Рідні та правоохоронці просять допомогти. Розшукується галасник Іван Миколайович, 39-річний житель села Кібляри Ужгородського району. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області. Його прикмети – зріст 175 см, чорняве волосся, худорлявої тілобудови, одягнений у сіру сорочку та сірі штани. Як відомо, з грудня минулого року у Мукачеві проходить реформування медичної галузі. У ході процесу передбачалося упорядкувати штатну чисельність у лікарні, позаяк, за словами очільника охорони здоров'я у Мукачеві, у багатьох відділеннях було більше спеціалістів, ніж передбачено штатним розписом. Тим не менше, з деякими працівниками повелися зовсім некоректно. Деталі у сюжеті. Про скорочення йшла у першу чергу у двох відділеннях – у пологовому та гінекологічному, адже саме там, за словами пані Манзи, чимало лікарів працювали на чверть ставки і були пенсійного віку. Під скорочення потрапила і завідувач першим пологовим відділенням Мукачівської ЦРЛ Оксана Стерничук. І в неї своя думка щодо звільнення, зокрема, і щодо реформувань загалом. Цей весь процес, який відбувся, називали реформою і називають реформою. Оптимізація – це слово, яке використовують, коли не знають, що сказати. Як назвати той процес, який відбувається. Але я не зрозуміла цих реформ, які заключаються в тому, що закрили деякі відділення і скоротили масу людей, фактично вигнали з роботи. Під прикриттям так званих реформ. Відпрацювавши 35 років у пологовому відділенні, маючи високу кваліфікацію, прийнявши своїми руками 12 тисяч мукачівців, лікар не очікувала, що її ось так візьмуть і скоротять. Хоча термін скорочення пані Оксана не вживає. Я не чекала, що мене виженуть з роботи. Я не спеціально вживаю це слово, бо це було не скорочення, це було не звільнення, мене вигнали з роботи. Сам процес так званого скорочення відбувався наступним чином. 3 березня в мій кабінет із відділу кадрів принесли наказ відділу охорони здоров'я за підписом пані Мандзич, що в зв'язку із реформами, які плануються в лікарні, може бути скорочення штату пологового відділення, може бути
об'єднання двох відділень в одне відділення і можуть бути скорочені якісь ставки в відділенні. Можуть бути. Але у ствердному такому варіанті, що будуть скорочені точно, і що будуть скорочені такі-то люди, в тому числі і я, ніякої документації не було. Через два місяці, 6 травня, прийшовши на роботу на своєму робочому місці, пані Оксана знаходить іншу людину, яка заявляє, що має усне розпорядження головного лікаря пана Луп'яка про те, що вона звільнена з роботи. Я уточнюю, з роботи чи з посади? Тут встає інша лікар, яка була завідувача другим пологовим відділенням і каже, я бачила накази, і ви, і Чучка, і Пасербович звільнені з роботи. Пані Оксана каже, що ніколи не думала, що їй доведеться судитися з працедавцем. Тим не менше, вирішила подати позовну заяву. Подала позов, пройшла 3 місяці митарств, і є результат, позитивний для мене результат. Є рішення суду, от воно, рішення. Це в скороченому варіанті, суд вирішив в мою користь. Я можу вам навіть коротко зачитати, визнати незаконним та скасувати наказ головного лікаря Мукачівської ЦРЛ від 4 травня 2016 року за таким-то номером про звільнення Стерничук Оксани Юрівни. Поновити Стерничук Оксану Юрівну на рівнозначній посаді завідувача пологового відділення Мукачівської ЦРЛ. Звичайно, рішення суду передбачає і моральну компенсацію. А головний лікар тепер або має звільнити теперішнього завідувача пологовим відділенням або за трудовим законодавством ввести у штат нову посаду завідуючого пологовим відділенням. Хочу зразу заспокоїти і людину, яка займає посаду завідуючого, і головного лікаря, і відділ охорони здоров'я. Я не претендую і ніколи би не претендувала на цю посаду. Звільнений лікар вважає, що під приводом реформ певна людина вирішила прибрати з відділення всіх небажаних для неї осіб. Я хочу звернутися прямо в камеру до влади Мукачева і хочу звернутися до відділу охорони здоров'я. Якщо Бог і люди дали вам владу, і ви маєте можливість міняти судьби людей, долі людей, якось чи в хорошу, чи в погану сторону, то в першу чергу поговоріть з тими людьми. Поговоріть для чого? Просто це чисто людський поступок. Не треба дослухатися підлих, брехливих доносів, нашіптувань певних осіб, які продають своїх друзів, продають колектив, продають своїх вчителів і наставників для того, щоб отримати конфетку у вигляді посади. Такі звільнення не поодинокі. За словами пані Стерничук, декілька лікарів подали аналогічні позови і чекають на рішення суду. У селі Велике Копання правоохоронці зупинили водія мотоцикла, який у кишені тримав марихуану та кристалічну речовину, схожу на наркотичну. Заборонене зілля молодик згорнув у поліетиленові кульки та купюри номіналом у 2 гривні та 50 гривень. Вилучені речовини відправлено на експертизу. У Солотвині прикордонники виявили майже 7 тисяч пачок цигарок у легковому автомобілі. Громадянин України прибув вище вказаним авто на смугу руху «Зелений коридор». Під час проходження контрольно помітно хвилювався, тому прикордонниками було ініційовано проведення поглибленого огляду авто українця. Аби доправити контрабандний тютюн до сусідньої Румунії, чоловік запакував сигаретами усі конструктивні порожнини свого авто, а також запасне колесо. Виявлені цигарки та автомобіль українця вилучено з встановленим порядком. Сума оцінки тютюнових виробів та авто наразі встановлюється, повідомила прес-служба Мукачівського прикордонного загону. В Ужгороді у приватному помешканні переховувались 6 нелегалів з Афганістану. Їх затримали сьогодні під час проведення оперативних заходів прикордонники Чопського загону спільно із представниками Національної поліції. Інформацію про місце перебування мандрівників напередодні отримали оперативні співробітники Держприкордонслужби. Зараз тривають фільтраційні заходи щодо пошуку причетних до можливої переправки громадян Афганістану до країн ЄС. Зазначимо також, що в Держприкордонслужбі продовжуються активні заходи, направлені на викриття каналів незаконної міграції. Затримано більше 100 нелегальних мігрантів, які намагалися пробратися через державний кордон.
У п'ятницю у Тячеві відбулася сесія районної ради. Було розглянуто ряд питань, серед яких найбільш дискусійне – це страхування породіль у районній лікарні та виділення коштів на харчування учнів перших-четвертих класів. Що ж вирішили районні обранці у сюжеті далі? На порядок денний було винесено 8 питань. І якщо щодо роботи Тячівського і Дубівського управлінь соцзахисту питань не було, то до очільника освіти району їх виникло чимало. В першу чергу всіх цікавило питання дитячого харчування. Харчування учнів. Хочу вам сказати, ви вмієте все рахувати, можете самі порахувати. У нас у навчальних закладів, закладах є 5776 учнів, які повинні харчуватися 4 місяці, які складають 82 дні. І ми множимо це на 8 гривень. Це має бути десь близько біля 4 мільйонів. А поки районні обранці вирішили виділити 600 тисяч гривень на програму харчування учнів перших-четвертих класів за умови збільшення дохідної частини районного бюджету. 35 за, проти, 0, утримався 1. Рішення прийнято. Інших пропозицій немає? Тоді ставимо питання щодо змін до бюджету. Але найбільше обговорень викликало питання страхування породіль у пологовому будинку. Укладання договору між породілею і страховою компанією відбувається добровільно. Починаючи з 37-го дня вагітності і термін дії є 2 місяці, тобто ще після пологів 42 дні. Всі присутні погодились, що це непогана ідея, втім потрібно її доопрацювати. Ви починаєте спочатку, нехай районна рада звернеться до всіх у відкритим текстом, до всіх компаній, які мають бажання, що нехай пропонують свої якісь процедури. Врешті-решт районна рада проголосувала за надання згоди заключення договорів страхування між Тячівською районною лікарнею та страховими компаніями, які можуть надавати свої пропозиції щодо переліку надаваних страхових послуг. 31 за, проти 0, 3 утримались. Рішення прийнято. Та на цьому обговорення медичної сфери не закінчилось. І, звичайно, не могли оминути питання заборгованості та недофінансування. Є недофінансування нашої галузі, нам не вистачає коштів. Так як ви знаєте, що у нас зараз є заборгованість по безкоштовним рецептам, так як ця програма, у нас є 3 мільйони на цю програму. І зараз ми маємо тут проблеми, і перше, що працюємо над цим, як вийти з цієї ситуації. У нас є заборгованість перед Кузфармом, яка складає 1 257 000. Звідки взяти гроші – невідомо. Але на думку очільника охорони здоров'я, гроші можна дістати від Вільховецької територіальної громади. Так як до цього часу вони отримали субвенцію на вторинний рівень в надання медичної допомоги, вони її не можуть забезпечувати, так як у них в громаді немає таких закладів. І тому я розумію, що люди, прості люди, не мають бути заручником цієї ситуації. Я відповідно звертався до Михайла Михайловича і Федір Михайлович попередньо звертався, у нас і всі листи, але реагування ніякого немає. На засіданні виникло більше запитань, ніж вдалося прийняти рішень, тож голова районної ради пленарне засідання закрив, а от сесію – ні. Тому депутати збиратимуться знову. Закарпаття потопає у смітті. Стихійних звалищ в області близько тисячі, а облікові смітники переповнені. У більшості випадків обліковані звалища та полігони не відповідають санітарним та природоохоронним нормам. Вони не мають огорожі та обвалування периметру, водовідводів та канав для збору поверхневих чи ґрунтових вод, розташовані безпосередньо біля річок та інших водойм. Протягом минулого року обліковані звалища та полігони прийняли загалом понад 162 тисячі тонн відходів. Питання будівництва сміттєпереробного заводу піднімалося на Закарпатті неодноразово. Однак мешканці завжди виступають різко проти. У період спеки для населення єдиним порятунком є вода. Кожен уже знає, що в день людина повинна випивати від 1,5 до 2 літрів. У спекотний період ця норма чи не удвічі. Однак наскільки якісну воду вживають містяни, на прикладі Ужгорода розкажуть наші журналісти. Питна вода, яку щодня людина повинна випивати мінімум 2 літра, має відповідати всім державним та санітарним нормам. Це й смакові, і фізико-хімічні властивості. Рідина має бути прозорою, без специфічного смаку та запаху. Тим не менше, вона все ж містить органічні та неорганічні сполуки, тому потребує додаткової очистки. Використовується для знезараження, звичайно, хлор. Хлор – це небезпечні сполуки, які залишаються залишкової кількості в водопровідній воді, тому ця вода має бути дехлорована.
вона має бути позбавлена домішок, які можуть по ходу, по каналізації домішуватися. Це іржа, це будь-які інші. І найбільш небезпечними, звичайно, є для людини, це є мікроорганізми, які можуть потрапляти в каналізаційні в систему каналізації через порушення фактично транспортних сполук. Ми перевіряємо якість води спеціальним приладом. У трьох ємностях три зразки. У першому очищена спеціальним фільтром, у другому – бутильована, у третьому – вода з-під крану. Результати залишають бажати кращого. Загальна кількість розчинених частичок в цій воді є 39-40. Це означає, що це є абсолютно придатна для пиття вода. Це вода, власне, після зворотнього осмосу, тобто це та вода, яку ми рекомендуємо. Це водопровідна вода, яка очищена за допомогою спеціального мембранного фільтра. Це бутилізована вода. Загальна жорсткість її складає 75 одиниць. Це також відповідає, що ця вода придатна для пиття. Так, найкращим є до 50, але від 50 до 100 це є теж хороші показники. Це є, власне, вода з водопроводу, з нашої каналізації, де є загальна жорсткість її 295 одиниць. Це фактично вода, яка мусить бути зменшена жорсткість. Дану воду рекомендовано відстоювати, зменшувати жорсткість для того, щоб вона була придатною для пиття. З приводу якості води думки ужгородців різняться. Хтось п'є воду з-під крану, інші не ризикують. П'ємо з крана воду, нормально все. Не боліємо, все хорошо. Не можна. Бо осадки, багато осадків. А яку ви воду п'єте? Я ходжу з криниці беру. Не дуже. Тому що багато в ній є вапняка. Я так розумію, ви не ризикуєте воду, так? Ні. Вона, по-моєму, дуже погана. Старався не пити так. Бо грязновато. Часте вживання неякісної води загрожує низкою захворювань. Через водопровідну воду, або взагалі через воду передаються це збудники кишкових інфекцій. Це стається тоді, коли є порушена цілісність каналізаційних труб через колодязі, через місцеве, коли йде місцеве водопостачання, тобто самі виривають колодязні ями, це спишки гепатитів, гепатиту А. Лікарі кажуть, воду з мережі можна пити тільки, якщо людина впевнена у її якості. Однак фахівці рекомендують таку воду кип'ятити або ж використовувати бутильовану чи фільтровану. У Мукачеві тривають ремонтні роботи з капітального ремонту внутрішньоквартальних проїздів. Здавалося б, нарешті. Але ложка дьогтю у бочці меду таки є. У чому ж річ? У сюжеті далі. Біля багатоквартирних будинків, зокрема на вулиці Чайковського, Першотравневій набережній та Маргітича, з березня місяця, за словами тутешніх жителів, почалися ремонтні роботи по облаштуванню тротуарних зон. Звичайно, розпочали з демонтажу старого асфальту, який по сьогодні знаходиться біля цих будинків. То, що там заасфальтували, уж хто має обирати. Вже, каже, дорожники, а дорожники кажуть, то не наше, то дорожники там. І нікому. І ТВ-сервіс «Плюс», який обслуговує ці будинки, на своїй сторінці у Фейсбук розмістив інформацію, в якій вказав, що прибирати територію мають підрядні організації, з якими управління міського господарства міськвиконкому заключили відповідні договори на виконання вищевказаних ремонтних робіт. А ще при виконанні ремонтних робіт, за словами місцевих, був пошкоджений високовольтний кабель, який робітники просто прикрили гілкою дерева. Рили хлопці туди на каналізацію, якби. І якраз натрапили на кабель, який від світла. Та прорвало там, і вони так і оставили той кабель повністю. Ну, а діти відходять, а там 380 вольт, і може вбити дитину. Щодо сміття, то така ситуація на всіх вищеназваних вулицях. Ремонт зробили, поприбирати забули. Саме так можна охарактеризувати роботу підрядних організацій, що проводили реконструкцію. Сміття лежить на подвір'ях уже більше місяця. І, судячи з усього, прибирати його не збирається ніхто. На наступне засідання сесії Ужгородської міської ради виноситься проект рішення про програму матеріально-технічного забезпечення управління патрульної поліції в Ужгороді та Мукачеві. Згідно з документом, на придбання комп'ютерної техніки, засобів зв'язку, GPS навігаторів та відеореєстраторів, профілактику дитячого дорожньо-транспортного травматизму, конкурси огляди, обладнання дитячих майданчиків з правил дорожнього руху, випуск друкованої продукції патрульної поліції перерахують з бюджету Ужгорода 100 тисяч гривень. Ще 23 тисячі гривень спрямують на екіпіровку для велопатруля.
Наприкінці робочого тижня в Ужгороді пройшов грандіозний благодійний марафон під назвою «Мистецтво, що рятує». Організований уже знаним в області волонтерським рухом підтримки закарпатських військових, захід присвячений збору коштів важкохворій ужгородській волонтерці Євгенії Напуді та закарпатським військовим, які боронять нашу країну на Сході. Що саме змогли побачити відвідувачі благодійного марафону, знає Андрій Білканич. Наш захід має назву «Мистецтво, що рятує» і об'єднує він дві благодійні мети. І перша мета – це фінансова допомога важкохворій ужгородській волонтерці Євгенії Напуди, а також матеріальна допомога закарпатським військовослужбовцям, які кожного дня воюють на Східному фронті нашої держави. Для цього рух підтримки закарпатських військових організував благодійний марафон, під час якого гості свята змогли зануритись у світ мистецтва. Дякуючи хорошим людям, я так тільки на пальцях нарахувала, що більше 100 людей зголосилося нам допомогти. Це дуже висока, велика цифра. У нас буде кілька локацій. Це буде волонтерська кухня, це буде ярмарка хендмейд, це безпорожна лотерея волонтерська, це буде музичний марафон, який триватиме практично 12 годин, де буде колектив змінювати колектив. Для любителів смачно та ситно поїсти волонтери приготували як гарячі страви, так і різноманітні десерти. Майже все виконувалось безпосередньо на місці в так званій польовій кухні. Ви можете скуштувати морквяний рахат лукум, млинці з яблуком, будуть млинці з творогом. Пироги, дивіться, окрошка, лимонад, мохіто. У нас є все. Приходьте. Вареники будуть готуватися, блінчики з різними начинками, хот-доги, є окрошка і пирожина, якісь там у нас є. Тобто, хто що зумів, то приготував і приніс. Хто ж полюбляє азарт, то для такої категорії гостей свята діяла вже добре відома безпрограшна лотерея від руху підтримки закарпатських військових. Призи тут виключно ручної роботи, кажуть волонтери. Витягує. І читає. Браслет гумовий. Тут воно викладається. Якщо їх є декілька штук, то людина, яка виграла, собі вибирає. І все з хорошим настроєм виходить. Всі ці товари – наші чудові люди, містяні, які вміють то робити. Будь ласка, це всі наші майстри роблять. Благодійний марафон тривав протягом всього дня та закінчився аж об 11-й вечора. Саме тоді гості заходу почули виступи місцевих музичних колективів та побачили грандіозне фаєр-шоу. Туристичний сезон у розпалі. І попри тривожну ситуацію у всьому світі та економічну нестабільність у нашій країні, закарпатці не відмовляють собі у літньому відпочинку. Серед популярних туристичних напрямків досі залишається Туреччина, за нею йде Болгарія, а в трійку лідерів входить і Закарпаття. Їхня перевага зумовлена порівняно низькою вартістю путівки. Куди і за скільки можна відправитись цьогоріч, дізнавалася моя колега. Незважаючи на ймовірність терористичних актів, навіть у найбезпечніших країнах, закарпатським туристам, які можуть дозволити собі відпочинок за кордоном, це на заваді не стає. Як не дивно, найпопулярнішою країною, куди відправляються відпочивальники, досі залишається Туреччина. Цьому сприяє не тільки істотне зниження цін на путівки, а й безвізовий режим країни. Всі ми знаємо про те, що сталося в Туреччині, про попитку переворота, і про ті проблеми, які там були в Стамбулі, скажімо, про взриви і так далі, і про всякі різні проблеми в європейських країнах. Понятно, що це напрягає всіх, хто хоче подорожувати в ті країни, але це не зупиняє туристів. При цьому туроператори відзначають, за таку саму вартість путівки можна відправитися і в більш безпечні країни. Серед них Болгарія, Іспанія та Італія. Що стосується цін, то скажімо, від 238 євро зараз можна поїхати в Болгарію. Сюди входить проїзд, проживання 9 ночівок на морі, харчування триразове. Сюди входить навіть дві екскурсії і ночівка в Бухаресті. Тобто от така мінімально оптимальна вартість. В таку ж суму можна поїхати, наприклад, в Грецію, в недорогий отель рядом з узбережжям. Ну, напевно, з дворазовим харчуванням. І приблизно в таку ж суму можна поїхати в Італію, на італійське узбережжя, але кількість ночівок буде не 9, а 6. Але це ж поруч з Римом. Та для багатьох українців навіть мінімальна вартість туру за кордон непідйомна. Я ходжу в басейн в Мукачеві, так відпочиваю. Там дуже добре. А чому не відправляєтесь кудись за кордон?
Немає коштів, я пенсіонер. Все більше закарпатців відправляються на відпочинок місцями України, зокрема Закарпаття. Цього року бажаючих ближче познайомитися з рідним краєм зросла в рази. Дуже часто закарпатці стали просити, питати, у них бажання з'являється поїхати на Сеневир, в Лумшори, побачити праліса, побачити місце, де три держави сходяться. Не менше є туристів і в нашому краї. Мукачево мені дуже подобається. Відпочинок тут чудовий, і ми зараз завтра збираємося поїхати на мінеральні води тут недалеко. Я не пам'ятаю, як це місто називається. І гарна обслуга, недорого готелі. І мені подобається відпочивати. Ми приїхали з Києва, ми вже відпочили в Шаянах. Нам дуже сподобалось, нам взагалі Закарпаття подобається, люди привітні. Ну, звичайно, в нас на Україні значно дешевше, і фрукти, і овочі, все набагато дешевше. І це наше. Ми цього року стали багато приймати туристів протягом літнього сезону. Якщо роки 2-3 назад туристи їхали в основному на пікові дати. Пікові дати – це День Конституції, День Незалежності, це Новий рік, це Різдво, це травневі свята. То, починаючи з минулого року, туристи стали з усієї України приїжджати до нас і в звичайний період. Однак фахівець попереджає, з початком туристичного сезону з'являється багато псевдоагентств, які, одержавши оплату за тур, невдовзі просто зникають. Такими були головні новини цього дня. У студії працювала Олександра Балух. Дякую вам за увагу і те, що були з нами. На все добре!